маєток Луценки. За чиї кошти родина депутатів оселилася в шикарному будинку? Це не моє житло. Що ховають за парканом обранці суспільства? 55 плюс 50 плюс 57 – десь більше, ніж полбіктара. І як гостей зустрічає сам господар? Ви до мене з цією булочкою в тюрму приходили? Чи відкриються перед народом новоспечені народні депутати? Запрошу на Стару Наводницьку. Мати, всі ваші паспортні дані, ваші ідентифікаційні коди і документи на машину. Після того ми продовжимо з вами спілкування. Без парканів. Юрій та Ірина Луценки. Тест на відкритість.